Історія з хеппі-ендом. Працівники ДСНС врятували корову на прізвиську Зорька, яка провалилася в яму на вулиці Лермонтова в Ізмаїлі. Як повідомили у відомстві, господиня корови помітила її зникнення 6 грудня ввечері, після чого шукала тварину всю ніч. Вранці Зорьку знайшли у ямі. Рятувальники за допомогою мотузок дістали корову та передали господині. Тварина не постраждала. І вже готується на різдвяні свята забезпечити родину якісною молочною продукцією. Саня, уйди там с этой сигаретой.